А ні. Коротше, королева, я взялась до серйозної роботи. Прийшов той день, коли ми будемо вакуумувати пуховики. Ми будемо чи ми будемо, Хлопці а ти будуть командуй. Сергій знайшов, позвонив по своїх коліжанках. Коліжанки дали пилосос, бо в нас такого нема. Зараз подивимося, що з цього А в вийде. мене коліжанки там і найкраще. То точно, то правда. І раз, два, все забабахали. Перший раз таке робимо. Там курточку якраз туди поставила. На ту книжку. Нажимаєте? А не збоку, а зверху робити. Дивимося, що вийде.